Навчальний рік добіг до свого завершення. Попереду літні канікули. Сьогодні у Нижньоселищенському ліцеї Хуської міської ради відбулося урочисте свято з нагоди останнього дзвоника. Я маю честь сьогодні бути присутнім на святі останнього дзвоника в ліцеї села Нижнє Селище, адже зараз 15 сіл входять у ОТГ, Хуського ОТГ. Сьогодні чудовий день, ви знаєте, я вражений дітками, вражений першокласниками, вражений одинадцятикласниками. Свято прийшло на дуже високому рівні. Не дивлячись на всі труднощі, які випали на долю школярів, навчальний рік вони завершили успішно. Попри все, нам вдалося завершити навчальний рік на досить хорошому рівні. Адже наші учні не просто навчалися в школі, вони брали участь в олімпіадах, конкурсах і принесли дуже хороші здобутки. Зі 100% учнів, які брали участь в обласних змаганнях, з перемогами повернулося 80%. Це досить непоганий рівень. Зі 100% учнів, які брали участь в обласних змаганнях, з перемогами повернулося 80%. Це досить непоганий рівень. Школярі радіють прийдешнім канікулам та діляться своїми емоціями. Дуже щаслива, що починаються канікули, але я не хочу розлучатися зі своєю улюбленою вчителькою. Я дуже люблю канікули, але з друзями не хочуся розлучати. У цей святковий день учні дякують батькам та вчителям за те, що ті допомогли їм стати на стежку дорослого життя. Випускники підсумовують, будуть згадувати шкільні роки як один із найприємніших періодів у житті.